Торік учасникам АТО «Держгеокадастр» Закарпаття видав 573 накази на отримання земельних ділянок, з яких майже 200 – на розробку документації землеустрою. Ще майже 400 – на передачу ділянки у власність. Втім, більше сотні атовців не отримали погодження від органів місцевого самоврядування. Василь Якубець каже, така ситуація майже у кожному районі області. Основними причинами відмови органів місцевого самоврядування – це є невідповідність містобудівній документації, або дана земельна ділянка знаходиться, як використовується сільськими радами, як громадське пасовище, або земельна ділянка знаходиться на землях пайового фонду, або землях лісового фонду. Крім того, через відмови у погодженні органами місцевого самоврядування зривається план продажу права оренди земель сільськогосподарського призначення. Управлінням Держгеокадастру, який готує та проводить відповідні аукціони, для цього було погоджено майже 280 гектарів на квартал. Це на період 2017-2018 років. Як запевняє заступник відомства Василь Якубець, через відмову сільрада втрачає біля 300 тисяч гривень на рік. Ну, прикладом була зараз у нас Добробратівська сільська рада, де 70 гектарів практично заростають вже такими деревами по 2-3 метри. І я сам виїжджав на цю сільську раду, спілкувався з сільським головою. Виїжджали наші юристи, роз'яснювали, що це йде тільки, продається право оренди і терміном тільки на 7 років. При цьому минулого року Держгеокадастр зміг продати дозволи на право оренди 8 ділянок загальною площею 111 гектарів, що дозволяє поповнювати бюджет на 165 тисяч гривень щороку. Також на перший квартал відомство встановило, що початкова вартість оренди землі від 125 гектарів становитиме від 260 тисяч гривень на рік.